В Україні все більшої популярності набуває колівінг. Це формат проживання, коли в одній квартирі мешкає від 3 до 18 людей. Вони мають спільні цінності та інтереси, разом проводять дозвілля та їздять у мандрівки. Наша журналістка Наталя Ткачук побувала в одному зі столичних колівінгів. Чим він відрізняється від гуртожитку та чому молодь обирає такий формат життя? В нашому сюжеті. Веселий сміх, велика компанія та смачні страви. Ні, це не святкування дня народження, а звичайна вечеря на колівінгу. Колівінг – це велика квартира, в якій мешкає від 3 до 18 молодих та амбіційних людей. Вони звуться коліверами. Об'єднує їх не лише спільне житло, а в першу чергу – цінності та інтереси. От в чому відмінність колівінгу від гуртожитку? Це в тому, що коли ти живеш в гуртожитку, людям, по суті, байдуже на твої якісь кордони, на твій комфорт, а в нас не так. Тобто нам не може бути байдуже на комфорт інших людей, тому що ми все-таки ми спільнота, ми маємо якісь спільні цінності. Марія Шайко мешкає на колівінгу 1,5 роки. Дівчина переїхала до Києва з маленького містечка навчатися на філолога. Каже, що завдяки колівінгу знайшла справжніх друзів та познайомилась з багатьма цікавими людьми. Всі ці люди не пересічні. Щоб потрапити на колівінг, кожен співмешканець пройшов спеціальний відбір. Три етапи, вони максимально, я б сказав, прості, але водночас і максимально складні. Ти маєш написати мотивацію, чого саме ти хочеш заїхати на цей колівінг. Друге виходить, це пройти співбесіду з HR-ом та і пройти співбесіду зі спільнотою. Тобто спільнота дивиться на тебе, чи їм окей, та? І ти дивишся на спільноту, чи тобі окей заїхати саме в цю спільноту. Далі кандидат живе пробний місяць на колівінгу. Після закінчення цього терміну колівери голосують, залишати людину в оселі чи ні. За словами Георгія, завдяки такому ретельному відбору в колівінгу живуть лише ті люди, яким дійсно комфортно і приємно разом. Тут якраз було гарно розділяти от спільне проживання та і спільнотне життя. Якраз люди можуть бути дуже не готові або не такі деструктивні саме в спільнотному житті. І тому є люди, яких час від часу просто через місяць вони не проходять відбір, і просто заїжджають на іншу спільноту. Можливо, там повеземо. У цій п'ятикімнатній квартирі в центрі Києва живе 17 коліверів, 9 хлопців та 8 дівчат. Більшість часу вони проводять у спільних зонах – вітальні або кухні. Тут колівери працюють, спілкуються, грають в настільні ігри, влаштовують тематичні свята або, як сьогодні, просто відпочивають за спільною вечерею. Тут у нас кухня, і в нас тут не дуже чисто, але це тільки через те, що ми готували спільну вечерю, тому що сьогодні понеділок, як ви розумієте. Тому оце от кухня. Оскільки ми свідома молодь, ми сортуємо сміття. Це наша сортувальна станція. Гасло коліверів – людей змінюють люди. І ця сортувальна станція – його наочний приклад. Спочатку сортуванням займалася лише одна людина. Згодом ідею підхопили всі співмешканці. А щоб відрізняти свої продукти і ненароком не з'їсти чужі, кожен колівер має власну підписану поличку у шафі та холодильнику. Часто буває, що хлопці випивають молоко інших хлопців випадково, просто тому, що вони купують однакове. І часто в нас в чаті таке, типу, хто випив моє молоко? Це було моє. Ні, це було моє. Подивись на дату. Я можу тобі чек показати. Такі от речі, але це буває дуже рідко і це буває більше в жарт, ніж насправді хтось там на когось злиться. Тому що ми стараємося підтримувати максимально екологічну атмосферу в домі. По четвергах у колівінгу – день прибирання. За кожним колівером закріплена своя зона відповідальності. У нас є навіть з'явився стенд, де ми вішаємо свої бажання, і хтось із колівером може прийти і виконати бажання другого чоловіка. У колівінгу зібрались представники різних професій – програміст, перекладач, проджект-менеджер, маркетолог. Карім приїхав до Києва з Єгипту навчатися на стоматолога. Каже, колівінг допоміг йому адаптуватися до життя в Україні. Тут можна знайомитися завжди з новими людьми, спілкуватися і завжди. Як завжди мінятися
думками, можу так сказати. Сьогодні колівінги функціонують у всьому світі. Лія Зілі – професійна консультантка з колівінгу. Вона американка, має досвід життя у колівінгах в Європі, Африці та Південній Америці. Жінка розповідає, що такий формат проживання, незважаючи на пандемію, набуває популярності. Багато людей очікували, що пандемія вдарить по галузі колівінгів, і, можливо, так було на початку. Але зараз ми спостерігаємо величезний підйом у колівінгах через те, що пандемія затягнулась. Люди прагнуть взаємодіяти з іншими людьми. Вони бажають спілкування і унікального досвіду. І саме це можна отримати на колівінгу. Колівери не лише мешкають разом, слухають освітні лекції та тренінги, але й організовують спільні мандрівки, походи в гори, катання на байдарках. Хоча колівінг тимчасовий, проте дуже важливий етап для кожного з цих людей. Адже у такій спільноті можна знайти вірних друзів, майбутніх партнерів у бізнесі чи навіть кохану людину. Наталія Ткачук, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».